Я завжди хотіла, щоб моя професійна діяльність в майбутньому була пов'язана з політикою, політичними процесами в Україні, формуванням української держави і демократичних цінностей в ній. І тому я обрала спеціальність політологія в Острозькій академії. Яка актуальність вивчення цієї науки та чи є вона затребуваною на ринку праці? Так, політологія є актуальною спеціальністю. І політологи дуже затребуваними на українському ринку праці, а фахові політологи тим більше. Як університет допомагає працевлаштуватись після навчання? Ще під час навчання університет допомагає студентам проходити практику, влаштуватись на практику в різних державних структурах, органах державної влади, Верховній владі, Кабінету міністрів України. І відповідно, вже під час навчання можна отримати місце працевлаштування і закріпитися на якійсь із посад. Які предмети ви вивчаєте на політології? Ну, політологія – така спеціальність, яка охоплює широкий спектр різних наук, як історичну, економічну, правничу, географічну. І, зокрема, на політології ми вивчаємо як внутрішню, так і зовнішню політику, етнополітику, геополітику, міжнародні відносини та сферу національної безпеки. Насправді це нелегке питання, оскільки у кожного викладача свій індивідуальний і не менш цікавий за іншого викладача підхід до навчання і викладання. Але остання дисципліна, яка мені сподобалася, це була етнополітика, де ми вивчали етнічний склад України та різних країн світу і те, як етнічні групи впливають на політичні процеси в державі. Пари проходять доволі легко, як лекції, так і практичні, оскільки дуже часто це є інтерактивна взаємодія, як між викладачами, так і між самими студентами один з одним. Взаємодія з викладачами в Острозькій академії дуже легка, і під час пар в аудиторії ти відчуваєш себе з викладачем на рівних,